Розпочинаємо світній концерт Золочівської музичної школи. Ліс засвиває, гучно ліс співає, пташки у цей благословенний день пречисту Діву гучно прославляють. Наспівом теплих стрелей та пісень пройшли зима, метлі, куртовини. Ось і настала історична мить, час поєднання, багата людина, архангел Гавриїл благовістив пречистій Діві з міста Назарету, що стане вона матір'ю Христа, який здолає верх, візьме над смертю, і його царству не буде кінця. Лише одна така на цілім світі, пречиста Діва, матір Пресвята, нас всиновила, ми для неї діти, що народила Господа Христа. Філарет колеса, ой, зацвили фіолоньки. Thank you.
Десь з'явився сумна вія, добро зустрілося зі злом. Дай прожити долі час дарма. Зійдемо наші зустрічі, це тройма, бо часом нам життя дає. Що наш сподіваний початок чомусь закінченням стає. Учень 4 класу Град Роман, клас викладача Галини Осташевської. Народний танець Падеспань. За Дунай. Скрипалів, керівник Ірина Смерека, концертмейстер Віта Коваль, обробка Юрія Павленка, фантазія на тему української народної пісні «Сусідка».
Анастасії Ворончак, учениць 4 класу, клас викладача Надії Захарчук, автор п'єцола «Танго». Христина, учениця 4 класу, клас викладача Лілії Швайдак, концертмейстер Оксана Миськів, композитор Мирослав Скорик, мелодія. Thank you.
клас викладача Людмили Іванин. Автор Анатолій Косанатольський. Прелюдія номер 5. Керівники Ірина Бинда та Лілія Швайдак. Автор Володимир Івасюк. Я піду в далекі гори.
Марчук Анастасія, учениця 4 класу, клас викладача Ірини Кульби, вірші Наталі Парцольської, музика Олега Зазулі. Україночка! Гітаристів, керівник Христина Світлик, композитор Клаус Бадик, музика з кінофільму «Пірати Карибського моря».
камерний оркестр, керівник Олег Щербачук, композитор Василь Барвінський, український танок. Клас викладача Віри Дудар. Українська народна пісня «Мав я раз дівчиноньку». Ірини Федорчук, концертмейстер Віта Коваль, композитор Станіслав Людкевич, українська баркарол. Oh,
інструментів, керівник Петро Осташевський, композитор Анатолій Кос-Анатольський, ой ти дівчино з горіха зерня, соліст Петро Турчин, обробка Миколи Різоля, полька. Серце венце.
До слова запрошується директор Солочівської музичної школи Марія Іванівна Кривень. Доброго дня, шановне панство. Вітаю вас з великим святом сьогодні. Дякую, що ви сьогодні з нами є тут, що ви прийшли розділити з нами таку гарну і велику радість. Ми сьогодні заходимо вже у 80-річчя. З, як Бог дасть дожити, з 1 вересня ми вже починаємо святкувати 80 років в Солочівській музичній школі. Наша школа заснована 1939 року. Хоча згадки є ще і в 32-му, і ще швидше. Але офіційно при документах, які ми маємо, 80 років – це з 1 вересня, коли була відкрита наша Солочівська музична школа. Отже, я вітаю вас, вітаю всіх наших викладачів, вітаю всіх наших учнів і випускників нашої школи, очевидно, з таким великим святом, і дай Боже, щоб ми гарно і добре його відсвяткували. То... Ви знаєте, що наша школа – одна з кращих шкіл області. Мені надзвичайно приємно сьогодні нагороджувати і говорити про наших найкращих викладачів і про те, які наші учні зайняли місця в нас в області на різного рівня конкурсах, зокрема, і міжнародних, і обласних. А це, зокрема, призові перші, другі і треті місця. Очевидно, це велика праця. Велика праця за нашими викладачами. І я низько кланяюся їм і вдячна викладачам за таку титанічну працю. Бо знаєте, деколи приходить учень після святкування, після канікул, або навіть з одного уроку на наступний урок. Ой, каже, ви знаєте, я не мав часу, бо я там був зайнятий, я на англійську, я на французьку. Ви знаєте, що наші діти зараз дуже зайняті. І для них практично дуже мало часу, щоб вони займалися на інструменті, на якому в них спеціальність. Але, ще раз кажу, титанічна праця викладачів, і вона завжди увінчується успіхом. І на сьогоднішній день ми маємо переможців конкурсів, пишаємося, шановні викладачі, я як директор і взагалі адміністрація, дякуємо вам за направду таку гарну працю, за те, що ми весь час на тій високій планці є в області, що ми весь час займаємо перші місця в області. Я вам безмежно вдячна і десь покланяюся. Дякую. Проводимо нагородження. Без того ніколи не обходиться. І тому сьогодні аж ніяк не є винятком. Але для того, щоб ми нагороджували, ми шукаємо спонсорів, а зокрема шукаємо меценатів для того, щоб наші учні мали це нагородження. Ну і ви знаєте, для школи, без сумніву, теж дуже важливо, коли є чи батьки, чи просто люди, які хочуть допомогти. І я з задоволенням називаю цих людей. Мені надзвичайно приємно, і ми всі їх знаємо, це наші підприємці. Це меценати, які не хочуть, щоб їх рекламувати, але ми за них говоримо, ми їм дякуємо, бо, направду, це велика підмога для нас, як для школи, і це велика підмога є для наших учнів, бо вперше музикою вони заробляють гроші. Отже, дякую щиро чарівній і неперевершеній нашій меценатці. Це Галині Миколаївні Новосад. Прошу поаплодувати, помахати, ми дякуємо Степану Юрійовичу Кулику. Це людина, до якої ми завжди звертаємося. І, напевно, більшість з нас знає цю людину, як він сам, як музикант, завжди допомагає. І я теж дякую і прошу ваші аплодисменти. Батьки, які приходять і щось, що нам необхідне, теж допомагають.
Я дуже вдячна Юрію Сукмановському. Ви сьогодні чули неперевершену гру його сина. Це Денис Сукмановський, який і на фортепіано в нас займається, і на скрипці. І там відмінно. Пане Юрій, дякую дуже. Дякую за підмогу. Дякую, що ви нас такі. Ну і сьогоднішня, ви знаєте, що ми йдемо на мікропроект. Вірніше, ми вже пішли на мікропроект, ми подали документи і, очевидно, маємо надію, що ми виграємо цей мікропроект, тобто конкурс. І теж є меценати, які нам допомагають. Я хочу подякувати дідусеві Володимиру Бандурі, якщо він є сьогодні в залі. Дякую дуже, бо його і те, що сьогодні ми будемо нагороджувати, те, що ми сьогодні будемо дарувати гроші, той перший їхній заробіток. Я зателефонувала, то навіть не стільки я, це Золочівнет. Я теж дуже дякую сьогодні Золочівнет, це завжди є з нами. Є у музичній школі, так що я пишу. Дякую дуже Золочівнет. І є така прекрасна людина, молодий, креативний керівник, це Василь Задорожний. Директор спиртзаводу, можливо, навіть більшість з нас не знає, але це людина, яка просто так дала гроші і сказала, мені буде надзвичайно приємно, якщо ви нагородите і вручите премії, власне, вашим учням, а це вашим дітям. І для Золочева, і для району це надзвичайно поважно. Дякую дуже, пане Василю. А тепер дозвольте запросити наших іменинників. Спершу запрошу завуча «Мотор» за сценою, яка сьогодні працювала, яка сьогодні в темпі концерт-шоу, і її режисура, прошу, пані Галина Ярославівна Лебяк. Вітаю вас, працівникам нашим. Це у першу чергу і бухгалтерії. Ми завжди вчасно маємо зарплату, і батьківська плата завжди вчасно поступає і віддається. Дякую всім працівникам, які працюють в нас, і завгоз, і прибиральниці. Дякую нашим зверху керівникам, начальникам. Знаєте, все ж таки в нас якось в школі дуже гарний тандем, ми гарно співпрацюємо з адміністрацією, з районною радою, депутатський корпус нас розуміє і підтримує, і адміністрація нас завжди розуміє і підтримує. Я безмежно вдячна, тому що на сьогоднішній день на мікропроект виділили кошти, і очевидно, коли ми будемо це робити, мікропроект, я так по секрету признаюся, ми виграли його. Оплески! Вдячна. Дякую депутатам обласної ради, це Зиновію Шептицькому, це Мирославі Бабінській, які нас підтримували, Юрію Сидоровичу, які нас підтримали в обласній раді, ну і без сумніву нашим районним депутатам. Щиро-щиро дякую їм, шановна адміністрація, дякую, що вас підтримали, за те, що дивили кожен. Ну а тепер дозвольте запросити на сцену і вручити грамоту. Вірніш диплом. Диплом «Надія» нагороджується Ворончак Ірина. Ви сьогодні слухали її неперевершену гру. Шановні батьки, клас викладача Захарчук Надія Ярославівна. Надія Ярославівна, дякую за роботу. А батькам «Міський Уклін» ви маєте чудовий дівчат. Дякую дуже. Мама, тета красуня мама. Дякуємо за виховання і ще раз оплески тим молодцям. Дякую. Запрошую на сцену диплом третього ступеня. Нагороджується інструментальний ансамбль Золочівської музичної школи. Керівник Пинда Ірина Петрівна і Швайдак Лілія Ярославівна. Ви сьогодні чули, я піду в далекі гори. Оце їхній колектив, де вони є. Ми вітаємо їх. Ірина Петрівна, Лілія Ярославівна. Бачите, вони скромні виходять. Дозвольте Ірина Петрівна, це
Ярослава Швайдак, керівник. Вони обоє працювали на чудовому. Дякую дуже. І так надалі працювати. Третє місце. Град Роман, клас викладача Осташевської Галини Петрівни. Ви сьогодні чули його неперевершену гру, ви знаєте, на баяні. Молодчинка, а ще на такому баяні. Дякую, низький уклін вам за виховання такого чудового сина. Це гроші, а диплом, а сама грамота буде пізніше. Дякую. Савчук Микола, диплом 3-го ступеня, учить Золочівської музичної школи, клас викладача Дудар Віри Ярославівна. Виколка, він сьогодні у нас буде ведучий і співає, чудовий інструменталіст. Дякую, я дякую батькам, які є в залі, є сьогодні в залі батьки. Дякую, низький вам уклін, молодці, маєте хорошого. Диплом 2-го ступеня нагороджується Захарчук Анастасія. Ви сьогодні її чули, україночка, бандуристка. Вона поїхала на область і привезла нам 2-й місце. Дякую, наша красуня. Батьки, ми вам уклін і вам оплески. Дякую, ви молодці. Чудово. Запрошую на сцену Процишин Мар'яну, диплом 2-го ступеня. Це Мар'яночка прийшла до нас перед конкурсом. І спершу вирішили, що вона не буде їхати. А вона, я її зустріла в коридорі і каже, я докажу, що я займу місце. І вона поїхала на конкурс, і честь і хвала їй. Молодчинка, 2-е місце серед струнників області. Батьки, дякую. Дякую, молодцю. Прошу. А грамота буде пізніше, там просто друкарні сталося так. Але гроші вже є, то саме головне. Поківська Христинка. Христиночка. Це наша зірочка, вона весь час їздить, весь час привозить до нас, переможець конкурсів, наша струнник неперевершений. Дякую, батьки, де ви є? Дякую за виховання такої, он, бачите, прошу оплески. Приїхала, привезла нам 1-е місце в області. Дякую тим молодим. І так надалі працювати. Дякую. Клас викладача Швайдак Лілії Ярославівни. Ну, і ще одна у нас зірка. Неперевершений Сукмановський Денис. Обласний конкурс юних піаністів імені Олега Криштальського. 1-е місце учень Золочівської музичної школи Сукмановський Денис, викладач Людмила Йосипівна Іванина. І диплом 3-го ступеня, та звання лауреата 3-ї премії, 4-й міжнародний конкурс, міжнародний конкурс юних піаністів імені Василя Барвінського. Нагороджується Сукмановський Денис. Мама, ви щасливі! Правда, ми пишаємося і дякуємо за виховання такого чудового сина, а нашого учня. Денис, молодець. Дякую. Вітаю. А гроші, гроші, саме головне. Дякую. Ну, а ви знаєте, що ми мали дуже гарні ювілеї цього року. І я не буду казати, можна, бо це жінки. А жінкам більше 30 ніколи не буває, то дозвольте запросити до сцену Пшанську Любов Данилівну, викладач вищої категорії, викладач теоретичних дисциплін, за багаторічну сумлінну працю, виховання музично обдарованої молоді із нагоди 30-річчя. Дозвольте ваші оплески. Thank you.
Культурного департаменту підписала директор департаменту Мирослава Турхало. Вітаємо і дякуємо. Нагороджується Пульба Ірина Ярославівна, викладач вищої категорії класу бандури Золочівської музичної школи за багаторічну сумлінну працю, виховання музично обдарованої молоді. І ви сьогодні чули ту красунечку Анастасію Захарчук, то, власне, її учениця. Дуже дякуємо, що теж ми зробили. Улична Світлана Олексіївна, викладач та концертмейстер вищої категорії класу фортепіано, теж багаторічна сумлінна праця, відмінний концертмейстер, її учні завжди переможці на конкурсах, коли вона є як концертмейстер, і безмежно вдячна за роботу, направду, молодчинка, і так тримати. Дякую. Грамотою нагороджується Руда Олександра Орестівна, викладач першої категорії класу баяна за багаторічну сумлінну працю, ну і з нагоди теж чудового свята 30-річчя, то дозвольте привітати. Успіху вам! І дай Боже, щоб завжди так були гарні учні, і ви завжди так гарно виглядали. То я така худенька. Грамотою нагороджується Полеткова Володимир Валентинович, викладач методист вищої категорії класу фортепіано. За багаторічну сумлінну працю, ви знаєте, що Володимир Валентинович теж у нього переможці конкурсів були. Ну і в нього теж з нагоди такої гарної дати. Ну, 30, ну ми йому скажемо 40 років. Добре, з вашого дозволу. Ще раз, шановні викладачі, я безмежно вдячна за таку гарну роботу, за працю, за відмінну працю. Ще раз низько кланяємося вам і дай Боже нам гарних, мудрих, працьовитих учнів і добрих, щедрих батьків. Дай Боже вам здоров'я і дай Боже, щоб ми всі дочекали до Великодних свят, були всі живі, здорові, гарно відсвяткували Пасочку, щоб в нас був спокій на душі, спокій в родині і спокій в Україні. Гарних, щасливих і веселих вам свят! Дякую дуже, а зараз дозвольте запросити на сцену Володимира Йосиповича Мінцельського. Прошу вітати. Я думаю, що ви в нас є, і теж йдуть з грамотами і з подяками. То, шановні, прошу, привітати. Сьогодні велике християнське свято і маємо велику приємність, велике задоволення чути такі прекрасні таланти наші юні, які прославляють не тільки нашу Львівщину, не тільки Україну, а далеко за межами вже ми чуємо і тішимося з цього нашими випускниками музичної школи. Ну, направду, це є велика праця, в першу чергу, наших викладачів. Ну, Марія Івановна, щиро дякую за велику працю лиці вас, всім викладачам Львівської музичної школи. Дякую. Колись Віктор Гюго сказав, що музика – це є те, що не можна виразити словами, і те, про що не можна мовчати. То, направду, ми чули ті прекрасні твори сьогодні і розуміємо, що ця праця викладачів, ну, напевно, є надзвичайно великою і неоціненою, оскільки для того, щоб бути справжнім музикантом, не тільки має бути бездоганний слух, це має бути ще любов. Любов до музики, любов до оточуючих, любов до навколишнього середовища, любов до держави, зрештою. І, напевно, ми, як ніколи, сьогодні мусимо задуматися, щоб ми могли дати тим нашим дітям далі шлях в Європу, для того, щоб вони дивували і далі Європу, і всі інші держави, які не входять в
Європейський Союз. І для того мусимо зробити, не можу не сказати свій вибір 21 квітня, бо, ви знаєте, розвиток нашої держави – це не є ні шоу, ні прикол. Ми любимо нашу державу і мусимо все зробити для того, щоб вона надалі рухалася в нашому потрібному напрямку. І хотів би сьогодні щиро подякувати і вручити грамоти від Золочівської районної державної адміністрації та Золочівської районної ради Лахцінській Іванні Степанівні, викладачу першої категорії класу фортепіано, за сумнівну працю, високий рівень професійної майстерності, творчий підхід до реалізації завдань сучасної державної політики в галузі музичної освіти. Такою ж грамотою дозвольте нагородити Мар'янку Поцілуйко Ірину Михайлівну, викладача методиста, керівника ансамблю бандуристів Золочівської музичної школи. Такою ж грамотою нагороджується Іванина Ярослав Федорович, викладач методист вищої категорії Золочівської музичної школи. З великою приємністю хотів би нас всіх подякувати і нагородити грамотою Феньовичі Степана Франтишковича, викладача першої категорії класу скрипки Золочівської музичної школи, за сумлінну багаторічну працю, високий цього року не буде, чи що? Знаєте, я згадую завжди Миколу Онуфрійовича Мельника. Він завжди казав, все проходяще, а музика вічна. То дозвольте запросити його доньку, теперішню голову фонду імені Даревича, пані Назар Оксану Миколаївну. Прошу вітати. Дякую. Дякую. Наша премія Надії Даревич вручається з початку 90-х років. Ця премія вручається найкращим випускникам нашої школи, які 8 або 6 років навчалися на відмінно і приймали участь в конкурсах, привозили дипломи, болівали за нашу школу. Цю премію запропонував нам Юрій Даревич, професор Йоркського університету з Торонто. І він назвав її в честь своєї матері, яка привила любов своїх дітей до України, до української пісні, мови, до вболівання за нашу Україну. І коли Юрій Даревич пропонував, що хоче в Україні створити таку премію, то мій батько запропонував, щоб цю премію вручали нашій школі, нашим дітям. Так що дякуємо Юрію Даревичу за цю премію. Першу премію ми вручаємо Сукмановському Денису, клас викладача Іванині Людмилі Йосипівні. Сьогодні ви чули його прекрасну гру. І цей хлопець в майбутньому бажає своє життя з музикою йти так, так? Так що всього тобі найкращого. Вітаю. І ще вручаємо третю премію. Сьогодні другої, так? Так, якби ми не вручаємо, а третя премія – Кулеба Вероніка, клас викладача уличної Світлани Олексіївни, яка також сьогодні
своє майстерство показувала в ансамблі і приймала участь в конкурсах, відмінниця навчання. Ну і все буде на краще в житті. Конверт, який я хочу вручити великій людині, я би так сказала, нашого Золочева. Людині, яка присвятила життя музиці. І дай Боже нам всім мати 60 років трудової праці дожити до такого, я б навіть так сказала. Прекрасній людині, прекрасному викладачеві, Файнишу Степану Файдовичу. На сцені ансамбль бандуристів, керівник Ірина Вар'янко, вірші та музика Наталії Май, весняний вальс.
вірші та музика Ігоря Войтовича на щастя, на здоров'я. Дякувати тому чудовому залу і працівникам, які тут працюють, директору Леськіву Олегу Васильовичу, Берегулі Петру. Сьогодні неперевершеному нашому звукооператору Олегу Войтовичу. Дякуємо, направду, сьогодні було. Ну і всі
всім тим, хто був сьогодні, хто тут працював, бо це було дуже добре, і дякую вам. Ну і з вашого дозволу дозвольте запросити на сцену всім тим, хто, я ще забула, на сцені, тут світло, ну, одним словом, всім, хто тут працює, вам там наверху, дякую дуже, направду низький уклін. І дозвольте запросити наших неперевершених ведучих, це наші зірки, Петро Турчин і Микола Савчук. Прошу вітати. На щастя, на здоров'я, на многі літа. На цьому наш концерт завершується. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!